На годинниках 7 це перші новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. У районі проведення операції об'єднаних сил доба минула без втрат. Бойові дії велися переважно на Донецькому напрямку. Ворог зі стрілецької зброї обстріляв позиції українських захисників поблизу Мар'їнки та Широкіного. А на Приморському напрямку прикордонники Маріупольського загону тренувалися відбивати атаки противника на воді. Як усе було в матеріалі наших кореспондентів. Навчання морських прикордонників починаються вдосвіта. Катери берегової охорони виходять у море. Неподалік Маріуполя хлопці відразу ж натрапили на чергових браконьєрів. Ті на човнах ловлять бичків забороненими тралами. Прикордонниками загону морської охорони затримано судно-браконьєр, яке забороненими знаряддями вилову здійснило вилов бичка. Загальна сума збитків складає близько 1 мільйона гривень. Браконьєрів передають співробітникам риболовецької охорони. Кораблі прикордонників вирушають в акваторію Азовського моря. За легендою навчань, морські прикордонники повинні відпрацювати дії із супроводу та захисту цивільних суден в разі атаки диверсійно-розвідувальних груп противника. Чорно-жовтий флаг – це означає приказу остановитися. Любое судно має остановитися на цей сигнал. Якщо судно не останавливається, первым идет предупредительный сигнальная ракета красного цвета. Если на этот сигнал судно не отрабатывает, не отвечает, тогда производится предупредительный вистріл в воздух. Але надії прикордонників суднопорушників не відповідає. Починається другий етап навчань – ведення бою з умовним супротивником. Прикордонники встановлюють димову завісу і відкривають вогонь. Цілі уражені, із завданням прикордонники впоралися. Командувач дає оцінку добре. Але операція об'єднаних сил дає загонам берегової охорони додаткові доручення. Загальна кількість катерів, яка була залучена, це 7 одиниць корабельно-катерного складу, і складу, який базується в Маріуполі, та і складу, який базується в Бердянську, склади маневреної групи. Відпрацьовані заходи з злагодження дій двох підрозділів, які були зібрані в одному місці, конкретно у морському полігоні для виконання атрійських вправ. Більшість захисників морських рубежів Маріуполя – вихідці з Криму, які зберегли вірність українській присязі. Ольга Клюєва, Ігор Левинок, Вадим Ревун. Новини телеканал Інтер. МОЗ України вимагає від Росії пустити до українських політв'язнів іноземних лікарів, щоб перевірити здоров'я бранців. Про це повідомила виконувач обов'язків голови міністерства Уляна Супрун. Вона також опублікувала лист зі своїм підписом до очільника російського МЗС та міністра охорони здоров'я РФ. За даними правозахисників, зараз у Росії та окупованому Криму незаконно ув'язнені понад 70 українців. Президент Петро Порошенко з офіційним візитом в Іспанії. Це перша офіційна поїздка українського президента до цієї країни. За останні 22 роки вона триватиме кілька днів. Напередодні Петро Порошенко разом із дружиною відвідав кафедральний собор Альмудена в Мадриді. Там поспілкувався з представниками української діаспори та помолився за мир. Докладніше далі в сюжеті. Кафедральний собор Альмудена в Мадриді. Помолитися за мир тут зібралися кілька тисяч представників української діаспори в Іспанії. Разом з дружиною службу відвідав президент Петро Порошенко. Цього дня в Мадриді про мир молилися не лише іспанською. Частину служби провели українською мовою. Йшов у святилище і здобув вічне відкуплення. Після молитви до присутніх звернувся президент Порошенко. Він зазначив, у часи, коли Україна змушена захищатися від нападу агресора, їй необхідна підтримка кожного українця. Порошенко наголосив, це перший офіційний візит президента України до Іспанії за останні 22 роки. І проанонсував підписання нової угоди про соцзабезпечення. Підписання цієї угоди найближчим часом дозволить зняти окремі проблемні питання в соціальній сфері щодо захисту українців і української громади. Наприкінці служби в одному з найстаріших соборів Мадрида звучить гімн України. Не приховуючи емоцій, присутні діляться враженнями.
щоб ми повернулися до своєї землі, на свою країну. Ми не хочемо тут жити, ми хочемо жити в Україні, на своїй рідній землі. І молоді діти, вони тут живуть, вони забувають нашу рідну Україну, нашу мову. Сьогодні відбудуться офіційні заходи української делегації на найвищому рівні. Заплановані зустрічі з прем'єр-міністром Іспанії, головою Конгресу та депутатами, а також переговори Петра Порошенка з королем Іспанії Філіпом VI. Завершиться візит зустрічі з представниками ділових кіл. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». На автодромі «Чайка» під Києвом відкрили сезон змагань з вуличного дрифту. Свої вміння маневрувати автівкою показували новачки. Як усе було, бачила Юлія Касян. Ревіння моторів, запах паленої гуми, надзвичайна швидкість. Перша автівка дрифтує за завданням суддів. Друга повинна максимально точно відтворити траєкторію руху першої. За місцем рейтингу вирують пристрасті. Там контакт був. Ну, він мене ударив, мене розвернуло, тому відеозапис рухової є. Для автопілота Івана це перший дрифтувальний сезон. Два роки чоловік тільки збирав свою автівку. Торік протестував на пробних перегонах. І тепер повноцінно змагається. Це зрелищно, це красиві машини. Це завжди непредсказуємо. Завжди може топовий пілот програти більш слабому. Може случитися що угодно. Сломатися техніка, ошибитися. На автодромі – аматори в керованому заносі. Свої вміння водії відточують переважно на парковках. Це моє хобі, і воно мені не приносить гроші, я забираю тільки те, що є, або накоплене. Ну, хтось увлекається рибалкою, хтось охотою, хтось просто раз в неділю отримує таку дозу адреналіну, що до п'ятниці вистачає дожити. Катерина таким нежіночим хобі захопилася майже рік тому. Вона могла стати єдиною дівчиною серед пілотів на змаганнях, але не пройшла кваліфікації. Однак це її не зупинило. На наступних змаганнях, каже, спробує ще. В цей момент з'єднання з машиною дуже сильно йде. Ви чувствуєте кожне колесо, кожну сторону, в яку воно йде. І це таке розслаблення тіла і мозку дуже сильне. Із 27 претендентів до змагань допустили лише 16. Дрифтували переважно кияни, але був і один гість із Харкова. У нас дуже багато зареєструвалось пілотів. Краматорськ у нас парень не змог приїхати, одесити не змогли приїхати. Але всі готують автомобілі на наступний етап. Свою дозу адреналіну отримали і глядачі. Тачки, тачки, тачки. Красиві машини. Успіли посидіти в машинах, познайомитися з деякими водителями. Дуже круто. Наприкінці заїздів судді обрали трійку призерів. Ще три етапи змагань організатори планують провести протягом року. Юлія Касян, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер». 16 тисяч бігунів зібрав столичний пробіг під Каштанами. Ці змагання влаштовують у Києві з 93-го року, і вони вже встигли стати спортивною візитівкою столиці. Чим запам'ятався цьогорічний забіг і на який рекорд замахнулися учасники, Поліна Спасенко розкаже. Стрибок, поворот і запальні танці. Тисячі киян та гостей столиці готуються до грандіозного забігу. Найстаршому учасникові 86, наймолодшому немає й року. Тренувалися. Кожного ранку робимо зарядку обов'язково. Наша сім'я вся в зборі. Ми дуже раді. Наймолодші бігуни вже традиційно відкривають дійство. У цих перегонах головне не розгубитися, не розплакатися і впевнено тримати кермо. 11-місячна Єва Вікторія – ну дуже серйозний суперник. Маленька мишенятка. А тут стартують досвідчені спортсмени. Для підготовлених бігунів дистанція майже 5 кілометрів. Першим фінішує Ігор Гелетій. У цьому забігу перемагає вже втретє. Траса не дуже легка. Бруківка, горки, спуски. В загальному задоволений. На старті учасники на візках. Сильним духом потрібно подолати дистанцію до Софіївської площі. Благодійна мета пробігу під Каштанами – зібрати кошти на обладнання для Центру дитячої кардіології та хірургії. Там щорічно рятують сотні дитячих життів. Єлісей 4 роки тому пережив складну операцію на серці, а тепер і сам готується бігти. 4 роки підряд ні одного пробігу не пропустили. Ми бігаємо по утрам з папою і з собакою, з Олівером, так? Так. І ось нарешті стартував благодійний забіг. Минулого року учасники зібрали 1,5 мільйона гривень для дитячого кардіоцентру. Цього разу збираються побити новий рекорд. Біжать хто як може. Хтось на своїх двох, а хтось у тата на плечах. Привіт, як настрій? А,
важко, ні. Цьогоріч у пробігу під каштанами взяли участь понад 16 тисяч бігунів. Скільки коштів вдалося зібрати, стане відомо протягом тижня. Поліна Спасенко, Сергій Коваль, новини телеканал Інтер. І поки що це все. Більше новин розкажемо вже о 8:00. До зустрічі.